минулого тижня на основному стратегічному об'єкті Рівненщини Верховний головнокомандувач, президент України Володимир Зеленський провів виїзне засідання Ставки, де обговорювалися питання безпеки на РАЕС, кордоні з Білоруссю та загалом на Рівненщині. Були доповіді розвідки, главкома, командувача Півночі, керівника прикордонної служби, міністра внутрішніх справ, голови обласної державної адміністрації Рівненщини щодо соціальних питань та потреб людей. Також була доповідь керівника енергоатому Котіна, директора Рівненської АЕС. Загалом детально пропрацювали не тільки все, що стосується фізичної безпеки наших стратегічних об'єктів та північних областей, але й таких чутливих питань, як кібербезпека. Одним із пріоритетних завдань майже 500 днів Великої війни залишається обороноздатність та захист українських рубежів, зокрема лінії розмежування з Білоруссю. Чергову ситуацію на кордоні перевірили військове командування спільно з очільником Рівненщини та керівниками силових структур області. Протитанковий рів облаштований, загальна протяжність тільки на 15 застави становить 8 кілометрів безпосередньо при державному кордону і 8 кілометрів вже другої лінії прокопано. Ну, от за той час, коли я крайній раз працював, що наростили? Уже доставлено близько 800 тетраїдів, тетраїдних фігур. Також дорито повністю рів другий. От після того, як ви приїжджали, то могли спостерігати, що паралельно дороги не було. Зараз вже його облаштували і зробили близько кілометра другого танкового рову. Особлива увага приділялася готовності сил і засобів, які здійснюють охорону державного кордону, в тому числі важливого об'єкта критичної інфраструктури Рівненської атомної електростанції. Після того, як ворога було відкинуто з півночі нашої країни, ми не припиняємо свою роботу по зміцненню наших оборонних спроможностей. Постійно облаштовується інженерне загородження, утворюється міновибухове загородження для того, щоб ворог чітко розумів, коли його нога наважиться ступити на українську землю на північному напрямку, його буде знищено. І єдине, що він може пройти на територію України, це вглиб на глибину 2 метри. Зі слів начальника Рівненської ОВА, ситуація на українсько-білоруському кордоні перевіряється щотижня. Також на постійній основі продовжуються роботи з облаштування нових оборонних споруд, протитанкових ровів, мінно-вибухових загороджень та укріплення вже існуючих. Ті лінії оборони, які в нас готові вже, це не кінець, нам потрібно їх нарощувати. У мене велике прохання і настанова до всіх, що ті потреби, які є в Збройних силах, прикордонників, в інших підрозділів, щоб ми їх швидше оцифровували і чітко розуміли, що нам потрібно для підсилення. Наприклад, якщо ми говоримо про бетонні огорожі, про фортифікаційні споруди, то конкретно чітко погоджені розміри і все, щоб ми мали змогу якомога швидше виготовити і подати. Долучаються до укріплення північних рубежів Рівненщини та контролю ситуації на кордоні не лише військові, а й всі силові структури області – СБУ, ГУНП, ДСНС. Нами проводиться постійний моніторинг як прилеглих територій при кордоні з іноземною державою, так і постійні антитерористичні контррозвідувальні заходи за погодженням з Волинь, в ході яких відпрацьовуються окремі території, об'єкти. Поліцейські Рівненщини максимально залучені до всіх оборонних заходів і на території Рівненщини, як і на території держави. Посилений режим відпрацювання всіх прикордонних територій, міст, сел. Проводимо інженерні роботи з приводу створення штучних перешкод, земляних штучних перешкод, для того, щоб ворог і своєю технікою у разі нападу не могли просунутися далі на територію нашої області. На сьогодні, як і всі попередні 496 днів вторгнення, провокацій зі сторони Білорусі немає, диверсійних угруповань не відмічено. Зі сторони білоруського кордону провокацій немає. Але зі сторони російського кордону системно, постійно здійснюються провокації, обстріли, нанесення артилерійських вогневих вражень, ракетних, а також саме ударна авіація, яка застосовує ракети, наносить удари по прикордоні. Зі сторони Білорусі поки немає. Зі слів командування на Рівненщині, все стабільно та тихо. Роботи з укріплення кордону тривають.